Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 7 годину. Мене звати Ольга Сас. Суд заарештував голову Херсонської облради Владислава Мангера до 3 березня з можливістю вийти під заставу у 2,5 мільйони гривень. Хоча сторона звинувачення в своєму клопотанні просила для чиновника арешт без права застави. Нагадаю, у понеділок Мангеру повідомили про підозру в організації вбивства Катерини Гандзюк. На активістку скоїли напад торік у липні. Жінку облили концентрованою сірчаною кислотою. Після 3 місяців лікування тяжких опіків Катерина Гандзюк померла. Жодного дня тиші на Донбасі. Ворог продовжує обстрілювати українські позиції. Минулої доби окупанти відкривали вогонь 7 разів. Поблизу Пісків, Опитного, Верхньоторецького та Зайцевого атакували із забороненим мінськими домовленостями мінометів 120-го калібру. А біля хутора Вільний та Авдіївки застосували ручні протитанкові гранатомети, стрілецьку зброю та автоматичні станкові гранатомети. Втрат серед наших бійців немає. На Донбасі під обстріли окупантів потрапила бригада електриків. Вони намагалися відновити світло для жителів Попаснянського району. Вогонь з ворожих позицій найманці відкрили попри всі домовленості та присутність ОБСЄ. Ніхто не постраждав. Нагадаю, лінію електропередач бойовики пошкодили у середу. Понад 3 сотні людей залишилися без світла. Черговий ремонт запланували на сьогодні, якщо не буде обстрілів. Сьогодні в окружному адміністративному суді Києва розпочнеться розгляд справи Супрун по суті. Напередодні суддя Сергій Каракашян повернув повноваження очільниці МОЗу, скасувавши своє попереднє рішення. Нагадаю, 5 лютого суд усунув Уляну Супрун від виконання обов'язків міністра охорони здоров'я. Позов подав нардеп-радикал Ігор Мосійчук. Одним із його аргументів була наявність у Супрун громадянства США. У Кропивницькому скасували наказ про відрахування іноземних студентів. Нагадаю, 850 студентів-іноземців Донецького національного медуніверситету, який працює в Кропивницькому, стали жертвами шахраїв. Вони платили за навчання компанії-посереднику, яка офіційно співпрацювала з Вишем. Однак кілька місяців тому керівництво закладу заявило, що грошей від фірми так і не отримали, а ректор наказав відрахувати іноземців. Через ситуацію в університеті в СБУ відкрили кілька кримінальних проваджень. Рішенням суду ректора Петра Кондратенка усунули від виконання обов'язків. Йому та представникові компанії-посередника вже оголосили підозру в хабарництві, а новий виконувач обов'язків ректора скасував рішення про відрахування студентів. Так як наказ відмінений, студенти не є відрахованими, ніяких документів до Державної міграційної служби не надходило. Наразі всі посвідки діють, всі чинні, вони легально знаходяться на території України. Про допомогу просить багатодітна родина Дровалів з міста Миронівка на Київщині. Через пожежу 6 неповнолітніх дітей та їхні батьки опинилися на вулиці. Їхній будинок вигорів майже вщент, та крім даху над головою, сім'ї потрібні ще й гроші на операцію для 5-річного сина. У 14-річного Богдана від рідної домівки залишилися тільки спогади, які її будували. Йому й на думку не спадало, що однієї миті вогонь може зруйнувати все. Я проснувся, а папа кричить, і що хата горить. Я перше встав, значить, не поняв, що произойшло, тоді пішов, дівся. О 2-й ночі родина втікала з охопленого полум'ям будинку. Виносили найдорожче – дітей. Забрали дітей, щоб вони спали. Трохи те, що ми змогли схопити в руки, ми схопили. Саме головне, що ми живі, діти нас живі. Я не знаю, як ми вибрались. Ну, добре, що 2-й двері були, бо там вже криша вся бабахкала. Хоч рятувальники прибули на місце майже одразу, шансів урятувати будинок вже не було. Коли надійшло повідомлення, будинок вже палав і горів. Я не скажу, що це пізно. Це просто була ніч, і люди відпочивали. Тому пожежу виявили, коли вже вона була в розпалі. Пожежу ліквідовано повністю о 5 годині 50 хвилин. Причина пожежі встановлюється на даний час. За кілька годин вогонь знищив те, що сім'я будувала цілих 12 років. Руїни, одні руїни залишилися. Стіни згорівши, всі потолки, все. Все дерева, все треба міняти. Да, зрив, машина зовіла, зірвалася. Зараз родина розділилася, живуть у родичів та друзів. Сусіди допомагають розбирати згарища. Мені позвонили і ми з чоловіком приїхали допомогти. Чим можемо? Розбираємо ці завалини. Співчуваємо, звісно.
все знищено, все. І вся сім'я залишилася без даху, просто на вулиці серед зими. Небайдужі потроху збирають допомогу для багатодітної сім'ї, а міська влада обіцяє допомогти з коштами на придбання нового помешкання. Та пожежа не єдина біда. В одного із синочків 5-річного Дані – деформація колінних суглобів. Дитина потребує термінової операції. Нам сказали операцію на ножках. На ножках, ну, в колінках зробити цю операцію. Так, як її треба було робити, ще в 2-3 роки. Нам взагалі це ніхто не говорив, що її повинно робити. Що часу так довго ждати ми не можемо. Родина вірить, що завдяки допомозі небайдужих скоро повернеться до звичного життя. Адже понад усе батьки бажають бачити своїх дітей здоровими та чути їхній веселий сміх у власній домівці. Анастасія Старовит, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. Допоможемо цій родині разом. Їм зараз у пригоді стане кожна гривня. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Сьогодні в Мюнхені стартує міжнародна конференція з проблем безпеки. До столиці Баварії приїдуть понад 40 глав держав та урядів. Серед них і український президент Петро Порошенко. Загалом очікується близько 500 учасників, найбільше в історії заходу. Упродовж 3 днів вони обговорюватимуть найгостріші виклики сьогодення – майбутнє трансатлантичної спільноти та питання глобального порядку, заснованого на правилах, а не на праві сильного. Зокрема, йтиметься і про російську агресію в Україні. Щонайменше 40 правоохоронців стали жертвами теракту в Індії. Смертник підірвав один із автобусів колони, що перевозила правоохоронців у столицю штату Джамму і Кашмір. Відповідальність за теракт взяло на себе пакистанське ісламське угруповання, що бореться за вихід історичної області Кашмір зі складу Індії. Українського консула не пустили до приміщення міграційної поліції Астани, де тримають українських громадян. Про це повідомив адвокат затриманих. Напередодні міграційна поліція силоміць доправила до відділку 2 українських правозахисників, співробітників італійського Гельсінського комітету. Людмила Волошина і Валерій Явтушенко перебували в країні з моніторинговою місією. У поліції Астани заявили, українців затримали, бо їхня справжня діяльність у Казахстані не відповідає заявленій меті візиту. У 55 життя тільки починається. Так свого часу вирішила колишня працівниця податкової Ніна Дрозд. І тепер літня жінка – популярний відеоблогер. Її ролики про моду, культурні заходи, кулінарію, спорт та дозвілля. Усе те, що може зробити життя на пенсії яскравим і щасливим. Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на каналі «Бабушка 2.0». Если вы не знаете, чем наполнить свою жизнь в 50+, то посмотрите ролик. Бабуся – нова версія. Так з айтішного сленгу перекладається назва її YouTube-каналу. Колись Ніну Дрозд дуже лякала перспектива опинитися в ролі традиційної пенсіонерки на лавці перед під'їздом. Тому у 55 жінка вирішила почати все з нуля. Вона називає це віком щастя і переконує, що саме на пенсії найкращий час, щоб утілювати мрії. Я розказала про те, що я не тільки схудла, я змінила погляди на життя, я знайшла собі людей, які готові змінюватися. Спочатку курси англійської мови, потім семінари з ораторського мистецтва, пізніше тренінги з СММ. Ніна вірить, що вчитися, як і жити, ніколи не пізно. І байдуже, що поруч за партою сидять удвічі молодші студенти. Дуже гарні молоді люди, які «Бой! Клас, а що ви тут робите?» Я кажу, прийшла до вас вчитися. І з того часу я якось зрозуміла, що від молоді треба вчитися. Вона веде групу з англійської для пенсіонерів, розробила власну програму схуднення, відвідує світські та модні заходи. Своєю енергією незвичайна бабуся ламає вікові стереотипи. Її прогулянка разом з ровесниками на самокатах викликала в перехожих справжній фурор. Боже, море позитивних емоцій! Нещодавно ютуб-канал незвичної блогерки набрав понад 1000 підписників. І тепер зі свого хобі жінка може зробити бізнес. Поки ми тут з вами спілкувалися, у мене додався один підписчик. І зараз у мене вже на каналі достатньо підписчиків, щоб я могла заробляти гроші на каналі. Це називається монетизація, коротким таким словом. Я зможу розвивати свій канал далі. Ольга Клюєва, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Такого ж запалу та жаги до життя, як у нашої попередньої героїні, я бажаю кожному з вас. Наповніть цей день сьогодні гарними подіями, це всім під силу. І побачимося о 8:00.